Наразі триває осінній призов до армії. Згідно законодавства, військовий обов'язок встановлюється з метою підготовки громадян України до захисту своєї держави. А складовою частиною військового обов'язку є строкова служба в армії. Треба долучатися завжди до захисту спільних інтересів або приймати участь в спільних інтересах. А спільні інтереси, маю на увазі, це спільнота, це в цілому наша держава. А зараз наша держава переживає нелегкий час, і тому треба бути готовим до таких не досить приємних подій. Осінній призов стартував 1 жовтня і триватиме до кінця листопада. Призвати планують 10 460 чоловік. У Хусті призов також триває. Перша відправка молодого поповнення відбулася 9 жовтня. От станом на теперішній день Хуським військовим комісаріатом виконується планове завдання згідно графіків і в чисельності, і в термінах. От станом на теперішній день відправлено поки що 6 чоловік. От, але завдання буде виконано. Планове завдання становить там 19 чоловік. Призову підлягають чоловіки у віці від 20 до 27 років, які не служили раніше і не мають права на звільнення або відстрочку від військової служби. Тоді як 18-19-річні юнаки також будуть викликатись на призовні комісії. Але служити підуть лише у випадку особистої згоди і за умови укладання контракту. Юнаки з вищою освітою служитимуть 12 місяців, а всі інші – 18. Незмінними залишаються і критерії медичного обстеження. Хлопці виявляють бажання проходити службу. Більше порівняно з попередніми призивами ситуація майже змінилась. У Генштабі запевняють, призовники в зоні АТО служити не будуть.